По будинку. Ні. А я й бухту йобнув, по будинку в'їбали, там, тому. Тихо, спокійно, спокійно, все нормально. Підходь. Все нормально. Все нормально. Там є метр, спокійно. Я іскру бачу, де який? Легко. Ні. Давай. Так, давай. Звідси чи туди? Мужики, тримайтесь, вибачайте, блядь. Друзі, я не оплачую, прийшли. Там вроде бы прийшли. Пові, давай.